Катерина Стоколяс, членкиня виконкому міської ради та представниця прес-служби комунального підприємства «Миколаївпастранс». Сьогодні жінка отримала щеплення вакциною «Ковішел». Про можливість вакцинуватися дізналася соціальних мереж. Її публічна діяльність дає можливість потрапити під урядову програму популяризації вакцинації. Я вважаю, що треба вакцинуватися, тому що це єдиний вихід з ситуації, яка склалася в світі взагалі в Україні. Я спілкувалася і консультувалася зі спеціалістами, які роз'яснили, пояснили ситуацію про цю вакцину і про ті страшилки, які розповсюджують. Тим страшилкам я не вірю, тому вважаю, що треба вакцинуватися. Нормально, я думала, щось буде таке і буде боляче, і щось, ну, звичайно, хвилювалася, але поки що все нормально. До центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 прийшов і Святослав Косинчук, учасник бойових дій. До складу 79-ї бригади потрапив під час першої хвилі мобілізації. Чоловік перехворів ковідом. Говорить, те, як протікала хвороба, не сподобалось, тому прийшов за щепленням. Вакцинуватись вирішив, тому що вакцинуватись треба, якщо є така можливість, то треба вакцинуватись. Це зменшує ризик важкого перебігу хвороби. Так, у листопаді. Процедура щеплення починається із заповнення згоди, потім – власне укол. Після вакцинованим пропонують півгодини зачекати, аби відстежити можливу реакцію. Реакція може бути місцевою. Це почервоніння, біль. І може бути загальною. Це невелике підвищення температури, ломота в тілі, слабкість. Але це проходить все через одні сутки. Зранку 17 березня в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 працювала одна з чотирьох міських мобільних бригад. На момент зйомки до 11:30 тут щеплено 20 людей. Серед них двоє відносяться до категорії публічних. Їх вакцинують залишками вакцини. Сьогодні щеплювалися медичні працівники стоматологічної поліклініки та ЦПСМД номер 4. І залишковими дозами ми щепили публічних осіб. По місту Миколаєву на сьогодні щеплено 800 осіб – це мобільними бригадами міста, а мобільними бригадами Миколаївської області щеплено 2369 осіб. Інформацію про вакцинацію в Миколаївській області є на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах Управління охорони здоров'я, Обласного центру громадського здоров'я та облдержадміністрації. Там розміщено посилання на наказ міністерства з поясненнями, хто може зробити щеплення залишками вакцини, а також Google-форма, яку треба заповнити. На даний момент свої дані внесли 16 людей та одна організація. Втім, не всі ці люди підпадають під зазначені категорії. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.